Поволі, але впевнено, саме так сьогодні можна описати роботу морського коридору, який Україна відкрила для цивільного судноплавства. За півтора місяці цим шляхом аграрну та іншу продукцію експортували з нашої країни вже понад 30 суден. І експерти кажуть, це лише початок. Яке значення має коридор для нашої економіки та як цьому намагається завадити Росія? Дивіться далі. 80 мільйонів тонн збіжжя. Цьогоріч Україна отримала дуже непоганий врожай. Більшу його частину треба буде експортувати. Раніше це робили переважно морським зерновим коридором, але у липні Росія розірвала угоду. Втім, одразу ж військово-морські сили ЗСУ запропонували судновласникам новий шлях вздовж нашого берега, потім Румунії, Болгарії та Туреччини. Це стало можливим, зокрема, й тому, що українські військові розчистили північно-західну частину Чорного моря від російського флоту. Вже більше року ми не спостерігаємо в нашій акваторії біля наших південних берегів Миколаївщини та Одещини російських воєнних кораблів, тому що наші берегові артилеристи чатують на них, і вони це чудово знають. Новим коридором перші судновласники скористалися у середині вересня. Відтоді з портів Великої Одеси було експортовано вже понад 1 300 000 тонн вантажів. Причому не лише агропродукції, а й металу. Адже на відміну від попередньої зернової угоди, тут немає обмежень в номенклатурі. Від початку роботи нового експортного коридору в Чорному морі зайшли на завантаження майже 50 суден, а заявлені на підхід ще більше 50. Україна змогла повернути Чорному морю роль безпекової артерії, від якої залежить глобальна продовольча стабільність. Експерти кажуть, довіра до нового шляху зростає. Про це передусім свідчить те, як поступово знижуються ставки зі страхування суден та вантажів. Почали страхування спочатку цього коридору близько 5% від вартості судна і близько 5% від вартості вантажу. Це дуже великі показники. Зараз вони падають і, наскільки мені відомо, складають близько 2 або менше відсотків від вартості вантажу та суден. Тобто вже вдвічі менше. Така зацікавленість судновласників передусім зумовлена комерційною складовою, адже власний морський експорт більш дешевий та швидкий, ніж альтернативна логістика. Так, якщо фермеру довести зерно до Констанції чи до польської Гдині, то треба витратити десь близько 100 євро на тоні. А якщо ж вести до українських портів, то ця ціна буде майже втричі дешевша. Таким чином, залишиться нашому фермеру вся економія з логістики. Тому ця схема експорту через Чорноморські порти, вона найбільш ефективна. Звісно, загроза з боку Росії нікуди не поділася. І в Збройних силах вже фіксують спроби окупантів завадити роботі нового коридору. Йдеться і про мінну небезпеку, і активізацію ворожої авіації над акваторією. Вони не просто виставляють загородження, вони викидають в море дрейфуючі міни. Вони їх іноді можуть викидати з літаків навіть, або з кораблів, і просто відпускають їх за течією. Втім, у ВМС кажуть, здатні убезпечити новий коридор, а експерти додають, за таких умов вже за місяць-два новий шлях значно збільшить обсяги перевезень. Ба більше, деякі судна вже використовують морський коридор не лише для експорту, а й для імпорту продукції. Тобто це вже справжня торгівля. Чому це треба робити? Тому що ми не будемо переплачувати мільярди доларів на логістиці. І будемо завантажувати не порти Румунії чи Польщі, а ми будемо залишати гроші в країні і відновлювати нашу економіку. З Одеси Андрій Анастасов, Ігор Міхоношин, подробиці, телеканал «Інтермарафон», єдині новини.